шукайте на землі місцину, милішу серцю за наш Київ. Поділ. Над ним стрімко проносяться століття, залишаючи слід на древньому обличчі. Свого часу Володимир Сосюра писав: «Я люблю твої площі широкі, і відбиті у хвилях дніпрових в сині ночі подолу вогні». І врешті поет мав рацію. Свого часу Поділ був центром культури, освіти і торгівлі. Моє вітання, з вами «Прогулянки містом», і сьогодні ми запрошуємо вас прогулятися вулицею Андріївською, котра ніби чітко дивиться у бік пагорба, на якому і розташована Андріївська церква. Дивіться сьогодні у програмі: які київські краєвиди надихали художника Михайла Врубеля? До чого вдавався кондитер Балабуха, аби продати своє відоме варення? А також, де розташовувалася одна з найпотужніших електростанцій Києва? Про все це і навіть більше вже за мить у «Прогулянках містом». У своєму нинішньому вигляді Андріївська сформувалася на початку 19 століття, коли після нищівної пожежі 1811 року згоріли всі дерев'яні будівлі. Тоді архітектор Вільям Гесте, шотландець за походженням, склав новий план подолу, згідно з яким усі вулиці повинні були пролягати рівно під прямими кутами. Такі напрямки подільських вулиць переважно ігнорували ландшафт. Вони йшли прямо за перпендикуляром. Однак вулиці, яка була спрямована у бік Андріївської церкви, можна сказати, пощастило. Адже вона дивилася на прекрасний і стрункий храм. Тож немає нічого дивного, що від початку свого існування Андріївська назви не змінювала. Вулиця Андріївська розташована у Подільському районі столиці завдовжки 545 метрів. Простягається від вулиці Боричів-Тік до Набережно-Хрещатицької. Прилучаються до неї вулиці Покровська, Петра Сагайдачного і Братська. З Андріївської вулиці дуже гарно видно Андріївську церкву, і, власне, вулиця тому й носить цю назву. Раніше традиційно вулиці називали ім'ям церкви, до якої вулиця веде. Як в фільмі «Покаяння» була така фраза: «Навіщо та дорога, якщо вона не веде до храму?» Вулиця не лише веде до храму, з будь-якої її точки видно барокову зі стрункими вежами Андріївську церкву. Краєвид захоплює погляд, і відірватися від нього не сила. Адже з одного боку одна з найкрасивіших українських церков, а з іншого – берег Дніпра. Цей вигляд був замічений ще одним з перших фотографів – Роджером Фентоном, британський фотограф, який відвідав Росію ще в 1852 році. І вважається, що одна з перших фотографій Києва – це саме цей вид з Андріївської вулиці на церкву, яка зноситься от над нею. Саме з цієї світлини добре видно, як на самій горі стоїть солідний кам'яний будинок із дерев'яною прибудовою, чільний фасад якої сусідує із храмом Андрія Первозванного. Саме в тому будинку мав майстерню Володимир Орловський, а ще там певний час мешкав Михайло Врубель. Тож нескладно уявити, які неймовірні краєвиди і Подолу, і Дніпра відкривалися перед обома митцями. До речі, за свідченнями рідних, Михайло Врубель був у захваті від такої майстерні. Зокрема, наприкінці 1886 року у листі до своєї сестри Анни він писав: «Наймаю за 30 рублів майстерню, з кімнатою при ній і балконом на Дніпро, біля церкви Андрія Первозваного. Ти можеш приїхати гостювати до мене хоч на все літо, комфортабельно помістившись у кімнаті з балконом на єдину в Києві панораму». Ця майстерня мала балкон, який виходив на Поділ, і з цієї майстерні відкривався надзвичайно чарівний краєвид Подолу, задніпровських здалей. І Врубель був настільки задоволений цим місцем свого проживання, що він часто запрошував своїх друзів і показував цей чудовий краєвид. Врубель провів у Києві спочатку 4 роки, потім неодноразово приїжджав сюди. Зі схилу Андріївської гори і з вулицею, що має стародавню назву Боричів-Тік, Андріївська з'єднана сходами. Їх звели на 1500-річчя першої згадки про Київ.
Спускаючись вниз, на розі із вулицею Покровською височіє солідний триповерховий будинок під номером 1, зі смаком прикрашений візерунком. Завершення будівництва цієї споруди у 1892 році стало справжньою радістю для багатьох незаможних киян. Адже тут містився благодійний заклад, так званий «Будинок безкоштовних квартир», який заснував відомий меценат, як його називали «Залізний комерсант» Михайло Дегтярьов. Родина Дегтярьових переїхала із Калуги до Києва у першій половині 19 століття і відразу почала активну торгівлю різноманітними металевими виробами у нашому місті. А вже у 1835 році голова цієї родини Парфентій Дегтярьов став першим київським міським головою. Після ж його смерті сімейний бізнес перейшов до рук сина Михайла, який зробив його настільки успішним, що врешті став одним із найбагатших людей Києва, а заразом і гласним міської думи. Вони думали про душу свою все ж таки, не тільки про свою там славу, а все-таки про душу. І люди, значить, цією діяльністю, ясно, що хотіли собі, це були віруючі люди, не можна сказати, не порівняти, хоч, в принципі, і сучасна людина має якісь там внутрішні такі, знаєте. Але тут це люди були однозначно, які бачили свою, так мовити, перед Богом діяльність, яка їм би зарахувалася, ну, на страшному суді. Заснувавши будинок для вдів, Дегтярьов насамперед мав на меті забезпечити житлом найбідніші верстви населення, зокрема тих же багатодітних вдів, котрі не мали коштів для нормального життя. Такий будинок мав 42 ізольовані кімнати, і термін проживання у цих кімнатах він не обмежувався. Але водночас адміністрація залишала за собою право виганяти тих, хто порушував будь-які правила співмешкання. Так, наприклад, всі пожильці повинні були вже о 9-й годині вечора перебувати вдома, оскільки о 10-й притулок зачинявся на ніч. Усі витрати з утримання будинку взяв на себе Дегтярьов. Подальшу долю закладу теж визначив меценат. Дегтярьов пише: на утримання влаштованого мною будинку для вдів, на ремонт його, на платню службовцям призначаю капітал у 100 тисяч рублів. Садибу ж з будівлями, де міститься нині споруда, заповідаю власність місту Києву з тим, а щоб цей будинок носив найменування «Будинок для вдів потомственних почесних громадян Михайла Парфеньєвича і Єлизавети Іванівни Дегтярьових», б щоб майно це не було відчужене чи використане з іншою метою. Цю статтю заповіту теж виконають. І на розі вулиць Андріївської та Покровської з'явиться вивіска із написом, який свого часу визначив меценат. Утім, коли в 1898 році Дегтярьова не стане, містяни нарешті дізнаються, яку ж величезну суму у своєму заповіті він виділив місту. А це 4 мільйони рублів, а заразом ще й низку цінних архітектурних споруд. І все задля утримання благодійних притулків. Посмертну волю Михайла Дегтярьова буде виконано. На Лук'янівці зведуть богадільню Дегтярьова, розраховану на 500 місць, сирітський притулок та училище при ньому. Вшановуючи безпрецедентний дарунок, кияни назвуть вулицю, на якій постане комплекс богадільні, Дегтярівською. Він був багатий чоловік, так мовити. Ну, взагалі, всі російські купці в Києві дуже любили оцю харитативну таку свою діяльність. Вони втілювали це все діло. Це тут надзвичайно було. Ну, це, знаєте, геніус локус. Це місце завжди переробляє людину на кшталт. Тобто, зразу стає, людина намагається себе якимось чином прикласти до цього місця. Київ був надзвичайно популярний в Російській імперії, як, ну, зрозуміло, місто святинь великих. І коли людина торкається цієї київської історії, вона стає вже таким, так мовити, адептом, можна казати, і намагається дуже, ну, себе співвіднести з Києвом. Так само було в Дегтярьова. У радянські часи благодійну діяльність у цьому будинку не буде продовжено. У 70-ті роки 20-го століття тут розміститься контора міського і обласного управлінь Державного банку УРСР. Після ж проголошення незалежності України дім капітально перебудують, а нині тут розташовується навчальний центр НБУ та університет банківської справи. На початку 1900-х років селянин-домовласник Лаврентій Кілесо наважився ось на цьому місці за адресою вулиця Андріївська, 2, звести капітальну будівлю. Три поверхи із надбудовою. І, власне, щойно її було зведено в 1902 році, як в оренду. Два верхніх поверхи взяла іудейська громада і пристосувала їх під молитовню. Вона діятиме до кінця 1920-х років як синагога прозахідної орієнтації. Але згодом будинок реконструюють з надбудовою, перетворивши його на банк.
Нові квартали і садиби після пожежі отримали і нову забудову, але таки залишилися кам'яниці, яких трагедія не торкнулася. З-поміж інших будівель їх досить легко вирізнити, адже стоять вони під кутом до напрямку вулиці. І врешті один із таких будинків розташовується у глибині ділянки на розі вулиць Андріївської та Сагайдачного. Оце і є ті, так би мовити, свідчення, що вулиці на Подолі йшли з заходу на схід дуже чітко, здебільшого. Перша планувальна структура, вона відбиває риси ще давньоруського Києва. Тобто тоді планування в основному вулиць, воно виходило з природньої більше ситуації. Тому що Поділ із заходу на схід перетинало кілька ручаїв дуже глибоких. Ця будівля від 1830-х років належала старовинній купецькій родині Балабух. Вони уславилися як найкращі виробники дуже популярних далеко за межами Києва ласощів – варення і сухих цукерок або ж цукатів. Покоління за поколінням балабухи вирощували у просторій садибі на Подолі фрукти. Тут таки на невеликій фабриці готували свою продукцію та збували її у фірмовому магазині на Хрещатику. Цукати або київське сухе варення – це зацукровані ягоди або скибочки фруктів. Готувалися вони тривалим проварюванням у медовому розчині або насиченому цукровому сиропі. Врешті такі ласощі виготовлялися у Києві ще в найдавніші часи. Відомо, що вони були присутні на святковому столі з нагоди весілля короля Ягелла із Ядвігою у 1386 році. Водночас багато хто приписує важливу роль у розвитку виробництва київського варення петербурзькому придворному кондитерові швейцарцеві Бальї. Одного разу, перебуваючи у Києві, він мав необачність зламати собі ногу. Під час лікування у маєтку під Києвом він зайнявся тим же, що й до нього робили придворні кондитери, а саме виготовленням цукатів і постачанням їх до імператорського столу. Врешті трапилося так, що київське сухе варення стало головним десертом у Зимовому палаці. А за свідченням історика Миколи Закревського, його популярність простягнулася від північної Пальміри і до меж киргиз-китайських. В Європі сухе варення вважалося суперделікатесом, але в Києві в чомусь це було звичайним явищем, тому що було багато фруктових садів і мало не кожен хазяїн міг це варення в себе варити і для своїх нужд, а дехто влаштовував майстерні і власне на домашніх печах варив це варення для продажу. Було варення власне в звичному традиційному розумінні і було сухе варення, те, що ми зараз називаємо цукати, яке варилося, фрукти, кусочки фруктів варилися довгий час в цукровому сиропі або в медовому розчині, потім гарненько їм давали стекти, підсушували, обсипали цукром і зберігали от саме як сухе варення. Можливо, швейцарець Бальї і вніс певні вдосконалення у рецепт київського сухого варення. Але наймовірніше те, що своїми поставками до Петербурга він просто відкрив київським купцям нові ринки збуту. А ще, за свідченнями тогочасних мемуарів та листів, київські туристи завжди мали із собою доручення від своїх рідних та близьких придбати декілька фунтів київського сухого варення. І врешті на цьому будемо завершувати першу частину нашої мандрівки. Замить невеличка перерва, втім вже за кілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати вулицею Андріївською. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами!